зливи, що пройшли у Смілі тижня два тому, просто знищили без того проблемні дороги в мікрорайоні Гора. Серед найбільш постраждалих були вулиця Надії Курченко та провулок Кольцова. Місцеві твердять, ями злива повимивала глибиною вище коліна. Працівники управління ЖКГ, що приїхали оцінювати масштаби руйнувань дороги, побачили тільки напрямки руху. Оце з цього місця дорожні дороги взагалі, бо тут навіть дорожнього покриття не було. Взагалі був один тільки лише напрямок. Ми комісійно обстежували всі ці ділянки в пішому ходу, бо авто, на жаль, не проїжджало. Тому, як бачите, тобто дуже глибокі. Дуже глибокі. Тому, як бачите, вже ця частина дороги зроблена, то ми вже бачимо не тільки напрямок, але й дорожнє покриття. За дорученням міського голови Сергія Нанка розпочались роботи з ліквідації наслідків стихії. Виконують їх працівники СКП «Комунальник». Спочатку прогрейдерували, щоб хоч трохи вирівняти місцевість. Згодом завезли крупний щебінь, а потім щебенево-піщану суміш. Все утрамбовують. Завдяки мешканцям мікрорайону Гора, які були направлені в управління житлово-комунального господарства, на міського голову звернення щодо жахливого стану дорожнього покриття на даному мікрорайоні, на сьогодні проводяться роботи з ліквідації даної ямковості. Звичайно, обсяг робіт дуже великий. Хочу зазначити, що завдяки працівникам СКП «Комунальник» та безпосередньо директору підприємства було закуплено ними щебенево-піщаної суміші, що дасть змогу зробити покриття хоч трішки кращим, ніж воно було до цього часу. Комунальники визнають, це не ремонт дороги, це лише екстрена допомога, щоб по цим вулицям можна було пересуватись. Стан покриття був навіть не то, що там в незадовільному стані, це нічого не сказати. Він просто непроїзна була вулиця. Вона була непроїзна, вона була непрохідна, вона тільки зливами чи хоч мінімальним дощем, цей район, можна сказати, був закритий. Тому на сьогоднішній день вирішено питання щодо це усунення. Екстрена допомога. Це екстрена, звичайно, це екстрена. Зливи, які були пару тижнів назад, зробили свою справу тут геть критичною. Комунальники вже працюють два дні. Наразі зміни у стані покриття суттєві. Місцеві задоволені, але всі розуміють, це лише тимчасове вирішення проблеми.